фонд з нами співпрацює вже не перший рік і не перший раз. Відкликається на всі наші потреби. Як сьогодні ми можемо звернути увагу, нам було надано холодильники та мікроволнові печі, які безпосередньо підуть в рятувальні підрозділи для покращення побуту рятувальника. Для нас це дуже важлива співпраця саме з ДСНС, тому що ці хлопці, вони першими прибувають на місця, де прилітають ракети, шахеди, вони рятують людей, рятують будинки, нашу енергетичну сферу, ризикують постійно життям, тому що ми розуміємо, ворог діє підступно, постійно прилітають повторні ракети. І ми пишаємось нашими хлопцями і дівчатами, які кожен день цілодобово рятують нас, рятують наше життя.